Процедура следующая. Составляється протокол. Процедура наступна. Складається протокол. Потім людину вже викликають на адмінкомісію. На адмінкомісії призначається штраф. Так як це вдруге, штраф буде вище. Перший штраф вона не заплатила сама. Він був 340 гривень з копійками. У неї це знімали з пенсії, примусове через виконавчі служби. Тому вона заплатила 680 гривень. Є квитанція, яка до нас прийшла. Це все є. Цей штраф у неї призначався першим за зверненням громадян. Якщо вона протягом декількох днів не прибере, те, що вона приносить туди, буде ліквідовано. Але сусідам я порекомендую, щоб вони з нею спілкувалися, адже вони з нею живуть не перший рік. І те, що вони говорять, що неодноразово зверталися, я перевірив. Було всього одне звернення. Нагадаємо, у Корабельному районі жителька вулиці Генерала Пополя Людмила Клименко влаштувала сміттєзвалищина при будинковій та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди, незадоволені неприємними запахами та паразитами. Пенсіонерка живе у будинку на вулиці Генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає.